Сегодня в супермаркете «Аврора» я купил приправу до холопцу с желатином. С морской солью. 20 грамм стоит 6 гривен. Торговая марка «Море специй». 6 гривен – это где-то около 15 центов. Ингредиенты: приправа до холодцу, морква, цибуля, чеснок, черный перец. Вот такое. Замість пакету додати готову бульйону, ретельно перемішати, розчинити желатин, довести до кипіння 2 хвилини. На пол літра. Ось така от приправка. Ко всім видам м'яса використовую. Свинина, яловичина, качка, індичка. Ну що ж, будемо використовувати.